всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі новини. Сьогодні в окружному адміністративному суді Тернополя слухали справу щодо скасування рішення облради про ліквідацію обласної школи мистецтв імені Герети. Засідання тривало 10 хвилин, у ньому взяли участь батьки учнів цього навчального закладу, педагоги школи і представники обласної ради, всього майже 50 осіб. Розгляд справи перенесли на 29 серпня. Подробиці у сюжеті. За словами голови батьківського комітету Тетяни Цаволик, слухання справи відтермінували. Ліквідують обласну школу, обласна рада долучила третьою стороною міську раду, про що ми були проти ще на попередніх засіданнях. За місяць часу міська рада не змогла підготуватися до засідання і тому подала клопотання про відтермінування. Ми всі так само сьогодні виступали, що ми проти цього, тому що наближається 1 вересня, ми всі не знаємо, де будуть навчатися наші діти. Суддя, вислухавши, що ми всі проти, все одно прийняв рішення відтермінувати аж на 29 серпня, тобто на пару днів перед навчальним роком. Тому що міська рада ніби вкладає якісь свої кошти, щось там готується і створює свій заклад. Чому не враховується наша думка, ми не розуміємо цього, тому ми будемо звертатися в Вищу раду зі скаргою на суддю за таке рішення. Голова трудового колективу школи мистецтв Ірина Ленько каже, звертатимуться до Європейського суду. Сьогодні суддя аргументує відкладення тим, що міська рада порушується права міської ради. Відтермінували аж на 2 місяці, 29 серпня, це коли вже діти підуть до школи, чи це є справедливим рішенням. Звичайно, ми будемо це оскаржувати рішення, ми будемо боротися до кінця і дійдемо до Європейського суду. Четверо дітей Віктора та Людмили Щиренків навчаються у школі мистецтв. Загалом у цьому навчальному закладі здобувають освіту 350 учнів. І всі чекали на відповідь обґрунтовано. Ніякого обґрунтування не було, було просто ігнорування і повне правами батьків, дітей. Приносять, по суті, до 1 вересня затягується ця справа через третю сторону. Нас навчається 4 дітей, і от куди нам вести цих 4 дітей на 1 вересня? На ці судові засідання ми вже неодноразово приходимо, стараємося бути присутні майже на кожному. І кожен раз, коли кажемо дітям, що ми йдемо по справі вашої школи, і приходимо додому, діти нас запитують, ну мама, тата, як, що сьогодні вирішили? І ми сьогодні прийдемо і знову скажемо, що сьогодні нічого знову не вирішили, що ми всі чекаємо невідомо до якого часу і невідомо, як буде. Суддя Микола Шульгач результатів судового засідання не коментує. Не надала коментарів і третя сторона – Тернопільська міська рада. З огляду на те, що питання знаходиться на розгляді у суді, керівництво обласної ради ситуацію не коментує. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні о 12:55 водолази знайшли та підняли з води тіло загиблого жителя села Борівці Чернівецької області, який втопився у Заліщицькому районі. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Зазначу, сьогодні вночі близько 3:00 19-річний хлопець потонув у Касперівському водосховищі на базі відпочинку «Росинка». За словами Ірини Крупи, загалом з початку року в області внаслідок необережного поводження на воді втопилось 25 осіб. Канікули з Богом розпочалися у Тернополі на парафії церкви Успіння Божої Матері. Це літній тижневий табір, участь у ньому беруть діти віком від 5 до 15 років. Настоятель храму Ігор Безкостий розповів, зареєстрували понад 200 таборовиків. Тиждень цьогорічних канікул з Богом присвячений пошукам свого призначення. Кожен день буде позначений новою темою – любити, бути собою, бути для інших, бути у Царстві Божім. Гасло першого дня – жити. Ці канікули з Богом, звісно, мають певний свій розпорядок, певну програму, яка розпочинається з найголовнішої святої літургії о 10-й годині ранку. Опісля ми ділимося на групи, працюємо в групах, опісля діточки мають обід, різні також забави і на завершення нашого дня
щодня ми маємо представлення праці у групах, де діти представляють свої команди, ті теми, над якими вони працювали протягом дня. Дітей формують у групи, кожна має свою назву і завдання. Христина Деревецька записалася до смайликів. Це дуже класно в таборі. І ми сюди прийшли, щоб повеселитися на канікули з Богом, щоб нам було весело всім і ми віддихнули. Творчу роботу з дітьми організовують аніматори. Це заздалегідь підготовлені молоді люди з церковної спільноти «Світло Марії». Їх у таборі 20-ро. Діти поділені на групи і зараз у мене за спиною супергерої вивчають новий танець. Танець зветься «Софія». Сестра нам дала завдання приготувати перше, це назва команди, гасло і банс. Зараз ми з дітками вчимо банс. Банс – це такий танець, який переважно танцюють на християнських спільнотах. І ми зараз вчимо цей танець наших діток. Банс називається «Софія». Ми дуже його любимо. Ми його перше побачили на фестивалі, який був минулого року в Кам'янці-Подільську. Тоді зібралася вся молодь з України. Ми цей банс побачили. Зараз ми його передаємо діткам. Марія Літинська, учасниця табору, розповіла, що записалася на канікули з Богом, бо таборова програма дає їй можливість розвивати свої таланти. Я цікавлюся танцями і гімнастикою, і тут також ми танцюємо, і мені це дуже імпонує. І ще я також співаю, і тут ми також співаємо різні церковні, християнські пісні, мені це також дуже подобається. Максим Шкварло на канікулах з Богом вперше. Каже, друзі розповіли, що в такому таборі цікаво і весело. Я хотів з вами поділитися, що мені в таборі так сильно дуже подобається, і ми будемо малювати, співати. Я думаю, коли весь табор закінчиться, я думаю, ще раз він буде. У церкві Успіння Божої Матері канікули з Богом відбуваються щороку. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Десятого липня у Тернополі на універсальному спортивному майданчику, що на вулиці 15 квітня 35, відбудеться турнір з міні-футболу серед дітей 12-14 років. Це, звичайно, традиційні турніри. Ми проводимо їх постійно на протязі року і не тільки, а особливо літом. Ми проводимо його завтра на універсальному спортивному майданчику 15 квітня 35. Дітки у нас вікової категорії 12-14 років. Розпочинається завтра наш міні-турнір з футболу о 16 годині. Регістрація проходить на 3 годину, тому діти повинні команди прийти трішки раніше. Ну і, звичайно, в нас ці турніри проходять... Вони ще будуть проходити на протязі літа. Наприклад, 14-16 років буде от в кінці місяця. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі. Температура повітря становитиме 24 градуси вище нуля. Завтра в області місцями короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів тепла. В день 21-26 градусів з позначкою «плюс». Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І наразі у мене все. Більше новин дивіться менш ніж за 2 години о 19:00. Дочекайтеся.